Я продовжую робити музику в програмах 96-97 року. Вас це харить те, що люди не завжди це відчувають? І на корпоративах розриваємо ще круче, ніж на концерт. Все життя кайфувати, все життя кайфувати. Єдине, що там якась типу жрачка і трішечки бухла. А, Кличко знає про вашу пісню? Вся-вся вночі, кажеш, це картина. Я сижу зараз і торкаюся своїх яєчок. Чому? Якби ну не порно, то, мабуть, ніякого б хазавеї не було. Всім привіт, це Палай Мюзик, і ми знову в ефірі. Ми продовжуємо досліджувати українську музику, яка нас захоплює, і хочемо поділитися цією історією з вами. І ми ніяк не могли оминути цей гурт, бо вони є частиною культурного арт-простору України. Сьогодні у нас у гостях Хаммерман знищує віруси! Я не можу повірити, що сиджу поруч з вами. Дякуємо, що ви прийшли, погодились з нами поговорити, зустрітися. Дякуємо. Це Хаммерман знищує віруси. Якщо ви не знаєте, хто це, ось подивіться. Я сильний, красивий. Это турнічок, турнічок, турнічок. Жизнь! Хто такий? Що таке Хаммерман знищив віруси? Що це? Хто це? Ну, хто це ми бачимо? А що це? Навіщо це? Ну, таке філософське питання. Ну, вже зараз можна сказати, що Хаммерман знищив віруси – це явище на українській естраді. Да. Ви знаєте, що естрада в нас унікальна. Вона зовсім не схожа, наприклад, на італійську естраду. Вона в нас трішечки, я б сказав би, ну, от як єбанута, тільки, ну, таке слово, щоб підібрати більш лайтове. От пам'ятаєте, така, типа, у нас от є така, типа, естрада, яка маркована естетикою українського радіо. Так. Оце вона в нас от така, от, знаєте, трішечки, ну, трішечки куку. Так. От, і мені здається, що ХЗВ дуже класно вписується в оцей, типа, образ отакої, типа, ну, незвичної і трішки, ну, такої... Слово не можна замінити. Це квінтесенція. Ми просто довели ту всю те, про що розказує Вова, всі ці якості української естради, ми їх довели до логічної точки. Ну, от, коли відповіли, і в мене теж картина вимальовується, тому що по музиці дуже часто це зустрічається і в подачі, і у ці ретро такі відсилки туди, по музиці, по інструментах, по голосу. Та? Якщо брати українське радіо, мабуть, 90-х років ближче, ніж там нульових. Нульових більше. Ми починали 90-х, і, в принципі, якщо стосується музики, я продовжую робити музику в програмах 96-97 року. У мене для цього є спеціальний комп'ютер з Windows Millennium, бо під новіші вінди вже цей софт не фуричить. Тому так. Ну, от Олег, те ж саме, в нього залазиш комп'ютер, в нього там, ну, там Winamp якийсь. А там сапер, да? Ну, типу такого, да. Треба, мабуть, ще синтезатор, там, де дискети треба штовхати. Ні, раніше, то вже пізніше з'явилися з дискетами. Своє відчуття від вас. Це було, мабуть, 18-й рік. Це у вас був вийшов альбом «Лой». Да? І я був десь на концерті в «Атласі». Не знав про вас взагалі тоді. Не знаю, 18, може, раніше. Ну, були всі ці пісні. 18, так. Да, були там про Кличка, турнічок і, ну, і всі-всі ваші ці хіти, які розривали. Ну,
все закінчилось не дуже красиво для мене, тому що там, ну, атмосфера була просто космічна, мене розірвало. Не я. Я, до речі, був за кермом, і у мене в машині, я потім, концерт закінчився там, я не знаю, після 12-ї, мабуть, вже, і я їздив по мийках і шукав, хто мені відмиє машину, ніхто не годився ні за які гроші. Але я пам'ятаю ці червона площа у вас на мавзолейчики. Мавзолейчики, да. Це було, ну, розйоб для мене просто. Я не розумів, куди йду, а потім я не знав, як з цим жити і так далі. Тому, ну, це моє перше знайомство. І після того я слідкую за вами і радий, що от зараз, як, знаєш, як фан, ти покажу такий. Ой, дякую. Ну і звідси виходить питання. Хто люди, хто ті люди, які до вас ходять на концерти? До речі. Ну, ось такі нормальні чуваки, як ви. Але не тільки. Я думаю, що головна характеристика нашої публіки – це жага до життя. І вони, якщо, ну, за віковим критерієм, дуже всі різні. За, скажімо так, якимись естетичними уявленнями так само. Але от вони всі живі. І колись наш гарний друг, політтехнолог Льоша Кавжун привів до нас на концерт своїх батьків. А їм вже, типа... За 80, хорошо. Їм було гарно за 70. І, за 80. За 80. І вони нам після концерту кажуть: ви знаєте, у вас така, типа, публіка, от дивишся в очі і бачиш, ну, нормальних, типа, інтелігентних людей. Я думаю, що це головна, типа, ознака. Ну, принаймні так зараз. Раніше колись всякі були історії, ага. На початку бувало... Вони і зараз іноді трапляються, але все-таки, ну, раніше були історії, тому що ми виступали в якихось місцях, де вхід був безкоштовний, і тому туди могли потрапляти зайві люди. А зараз все-таки ціна на квиток, яка б вона там не була невеличка, там 300-400 гривень, тим не менше, вона відсікає сторонніх людей. Так, це працює, правда. У вас вже давно були благодійні концерти, виходить? Ні, благодійні концерти, дивись, благодійні концерти у нас і зараз є, але ж хід там платний, просто що ми його не отримуємо, ці грошей, вони йдуть там на ЗСУ, там на... Я розумію. Так, благодійні, але вони коштують для публіки грошей. Ми... передивилися багато ваших інтерв'ю. До речі, зайшли к вам на YouTube-канал. Стільки відео на YouTube-каналі я ніколи не бачив. Можна загубитись. Там поки пролістаєш вниз... А у нас ще є Patreon, і там насправді відео в 5 разів більше, просто воно приховане. І цікавіше, я думаю. Патреон, да. Так, тому саме час підписатися на Patreon Хаммерман знищує віруси. Ми додамо його в опис, і свій теж додамо. Так, бо в нас теж є Patreon, і в нас ще Instagram, TikTok. Підписуйтесь всюди, і будете бачити багато всього цікавого. Всі бачать і йдуть на, ну, багато хто і йдуть на образ, на оцю яскраву обгортку. Але якщо вслухатися в тексти, поринути у це все і якось відчути, розумієш, що це дуже глибоко, це на віки. Це може використовуватися там через роки. От сьогодні приклад, пісня «Ізотоп». Да? Ну, для мене це чітко про історію з цим ЗАЕС, там, яку розганяли, от ми з Вовою тільки що сьогодні, говорили про сьогодні це. Сьогодні вночі її дуже багато цитували. Яка свіча «Ізотоп»? Ось він нас дихоть в атоп. Вас це харить, те, що люди не завжди це відчувають, не завжди поринають там глибоко, а хочуть просто от такої розваги для очей, для душі? Люди просто так влаштовані. Коли людина їсть ковбасу, вона не задумується, які хімічні процеси будуть проходити там, типу, в шлунку.
як там буде вона вступати в реакцію з кислотою. Ну і взагалі така, типу, поверховість, це непогано, це, ну, така, типу, наша властивість. Ми через те, типу, ну, ми так, типу, створені, щоб, знаєш, не перейматися, типу, різною хуйньою. Щоб це хватати якийсь, типу, флоу, і щоб нам було кайфно. Ми взагалі створені для того, щоб нам було кайфно, і все. І щоб все життя кайфувати. Все життя кайфувати. А ото перенають там всякі оцю книжні діла, це вже потім, типу, з'явилося богослов'я, потім, коли вже люди просто їбанулися, і щоб просто вже не потонути вже, типу, окончательно, вони почали вже, типу, там, ну, там щось там, типу, цеплятися за букви. От так, типу, і тут. Докоряти людям, що вони там чогось, типу, не побачили, ну, це, типу, знаєш, це крайня, типу, снобістська позиція. При тому, що я, типу, сноб, але я от, типу, думаю, що, типу, той, щоб... Ну, взагалі, щоб і себе не травмувати, так? І щоб все ж таки, типу, ну, не продукувати такі, типу, знаєш, висловлювання про свою публіку, щоб її від нас не відвернути. Ну, да, хочу сказати, що, типу, ну, якщо ви, типу, ну, не розумієте, про що там, типу, тексти, ну, і хуй з ним. Кайфуйте, да? Абсолютно, да. Абсолютно неважливо, від чого саме в Хамерманах кайфує публіка. Якщо вона кайфує від глибини, класно. Якщо вона від бугагашечки кайфує, від якихось смішних матюків, теж нормально, абсолютно. Ну, вас це не напрягає? Ні, абсолютно, нормально. Абсолютно. Ну, люди різні, чудово, що вони сприймаються так. Хай вони не проникають в якісь глибини, але їм подобається загалом, що відбувається на сцені. Це вже, в принципі, щось про людину говорить, про, я не знаю, про ширину горизонтів культурних і про вміння, і про здатність сприймати нове і незвичайне. Так, це про естетичну розвиненість і про всяку таку, типу, класну, типу, класну фігню. От, це перше. А друге, що це ж все життя, це процес. І так часто буває, що ми потім повертаємося до якихось арт-пісів, так, які ми колись там, типа, вже на себе натягали, і починаємо вже трішечки під іншим кутом їх, типа, досліджувати, і бачимо там те, чого не бачили раніше. Так відбувається, наприклад, з кіно, так відбувається з книжками. Чому так не може відбуватися з ХЗВ? Я думаю, може. Я думаю, що через... В нас, до речі, були такі, типа, випадки, коли... скажімо так, в процесі спілкування багаторічного з фанатиками, от вони, власне, висловлювали отаку думку, яку я тільки що вам сказав, і просто тішилися дуже з того, що вони подивилися на наш проєкт як на чемодан з великою кількістю оцих, типу, відділень, які можна там, типу, відкривати по черзі. І там знаходити для себе там, типу, нову порцію бісера якогось прикольного. Так, да. І, власне, переважна більшість класної музики, вона так і влаштована. Той же Запа, або Бові, або Бітли, які, ну, типу... Всі класні. Хотів спитати, от ви вже 26, да, років? 27 вже. 27 років. Ви сралися колись? Прямо, от, щоб все, розпадається, ХЗВ, ми більше... Та в нас це раз на тиждень. Да, раз на тиждень проходить. Так, така, типу... Хто першим мириться? В основі я. Ну, виходить, що як родина, все, так. Да. Ні, да. Я б це, типа, ну, я б не тягував на нас такі, типа, порівняння. Ні, тут, да, тут ні, це трошки інші. Це нифіга не, це, типа, я б сказав би, що це, ну, типа, загон для бичків. І ми просто що, загон... Що значить загон для бичків? Ну, бачив, як хай краще родина буде. Як родео відбувається в Штатах. Ну, така, типа, площадочка, там, типа, гуляють бички. Ага. Якщо в них, ми просто загубили свого ковбоя, понімаєш? Якби в нас був свій ковбой, ми б вже були бого-го. А так ми, типу, оце сваримося, як долбойоби в сітках сидимо на інтерв'ю, понімаєш? От Вова сказав, життя – це процес. Стосовно концертів ваших, це концептуально ви розумієте, як він закінчиться? Чи все відбувається там прямо онлайн, і ви робите поштовх, а в кінці хую знає, як буде? Ну, ми робимо поштовх на початку, але в принципі ми знаємо, що концерт закінчиться добре. Бо, ну, у нас є
принципі, побудована драматургія концерту музично-текстова, пісенна. І ми знаємо, до чого ми йдемо, ми знаємо, що ми розкачаємо публіку. Просто питання лише в тому, на якій хвилині концерту це відбудеться. Ми насправді, Вов, скажи, да, ми вже давно не бували в ситуаціях, коли нам доводилося, ну в якихось таких челенджових ситуаціях, коли нам доводилося брати за яйця абсолютно незнайому з нами публіку. Дуже давно. Дуже давно. Бо, тому що, ну, нас просто знають. І на наші концерти ходять, і навіть на фестивалях, хоча там є якась кількість людей, які вперше нас бачать, все одно вони, ну, або в меншості, або не в більшості, принаймні. Тому ми знаємо, що нас вже... Коли ми виходимо на сцену, люди вже готові, ну, да, вони знають, куди, типа, куди кайфувати, вони вже, типа, там вже, в принципі, з ними нічого не треба робити. Можлива історія ХЗВ на корпоративах, наприклад. Абсолютно, абсолютно. Як це відбувається, це так, да, цікаво. Запрошуйте нас на корпоративи. Це, оце ось, до речі, корпоративи, скажи, Вов, цікава штука. Ми взагалі охуєнна корпоративна група. І на корпоративах розриваємо ще круче, ніж на концертах. Ви ще готуєте якусь там спеціальну штуку для там, ну, якщо вони там, я не знаю, сантехніки, то там так, робимо ми якусь. Ми стараємося, да, ми стараємося якісь спеціальні робити щось або ось. Та-та. Бач, ми сьогодні прийшли в кольорах ваших брендових кольорах, да, це да. В оранжевому, тобто це ж все не випадково. Да, просто так, да. Да, не випадково. До речі, наші кольори, як ваші костюми змінюються з випуску до випуску постійно. Бач, ну ми просто вгадали. Ми провели ресерч перед тим, дізналися. На минулому корпоративі ми подарували власне людям $3000 під час концерту. Як це? Да. Ну, справжніх. Ну, звісно, справжніх. Ах ти. Ми звернулися до директора і кажемо, щоб має бути хоча б раз за історію компанії, ну, таке, типу, суперсвято. Так. Він каже, як це зробити? Ми кажемо, давай подаруємо, типу, давай подаруємо кожному по 100 баксів. Він каже, блядь, охуєнно. Три штуки, це хуйня. От, і ми під час там... Треба було підштовхнути. Кожному? Кожен керівник хоче це зробити, просто треба було підштовхнути до цієї ідеї. Так. Ну, якщо, власне, якщо людина хоче запам'ятатися не жлобом, а, типу, ну, типу, царем гори, ну, ця історія ясна. Просто мені важко уявити. Я розумію, що це супер яскраво, це було би неймовірно круто на корпоративі відриватися з вами. Але, ну, я багато корпоративів бачив, там працюю в цій сфері. Багато колективів. Да. Ну, а тут просто, ну, як вас вписати в якусь концепцію? Ви самі є концепція. Ну, ну розумієш, ну, от, до речі, в цьому соціальному сенсі, що публіка, яка про нас нічого не знає, корпоративи в цьому плані цікаві, тому що там бувають люди, які про нас нікого не знають. Типа, директор фанатіє, типа, і робить корпоратив. І всі такі, їбать, що це таке? Але завжди є якийсь актив, ну, якісь кілька людей, які знають, що це, які кайфують, а ну, решта, в принципі, ж, люди це, ну, стадна тварина, да, в якомусь, ну, в хорошому сенсі. В сенсі в тому сенсі, що якщо комусь весело, то і мені стає веселіше. І люди втягуються, і потім підходять якісь тітоньки, якась там бухгалтерка 48 років, підходить і каже, боже, мені так подобається, я ніколи не знала, хлопці, ходімо, що мені сподобається ця пісня, да. Хлопці, ходімо, ну, коротше, по-різному буває. Що у вас там в грімерці, покажіть. Чого у нас тільки не бувало, звісно. Хаммерман знищує віруси, це завжди свято. До речі, це цікаво, ми хотіли спитати. Я хотів спитати про райдер. О. Як часто він змінюється? Я знаю, є на фестивалях у вас якісь запити окремі, можливо, до корпоративів окремі. Розкажіть про це. Чи є взагалі? Та що там казати про райдер? Ми, звісно, ну, в цьому аспекті не дотягуємо до, ну, нормальної, типу, що себе недооцінюємо. Рок-н-рольної, ага, рок-н-рольної. В нас нема, наприклад, наркоти абсолютно в райдері. В нас нема, як так? В нас нема дівчат в райдері. Ну, взагалі, там нема ніхуя, можна сказати. Єдине, що там якась, типу, жрачка і трішечки бухла. Ага. Ага. Нам треба переписати, бо, наприклад... Слухайте, можна зараз накидати. Сідаємо і переписуємо. Бо я от, наприклад... Ну, там як було? Альберт знає, що я, ну, типу, що я бухаю, коротше. І він для мене, власне, замовляє бухло, а для себе жрачку. Ну, потім я все одно всю ту жрачку жраю, коротше. Ну, коротше, в нас він дисбаланс. Альберт просто... В райдері якийсь дисбаланс. Я пропоную, що, ну, типу, це реально, типу, от ви нас спонукали для того, щоб нам переосмислити. Я думаю,
подумав, що треба якийсь масаж нам замовити. Супер. Якийсь, тайський. Типу, да, якийсь, типу, класний. Якийсь, типу, простати. Ну, чому ні, до речі. Так, ну, що ще можемо накидати? Насправді, я читав протоколи, ніде не роблять масаж простати. Це, сука, такий анахронізм, блін. Да. Ти коли мужикам засовують руку в жопу, ну це пізді. В смислі сподобалось? Ти розказував. Мені не сподобалось, я хоч... А фотки? Ну, я ж був під тим, під навітом, типа, урологічних, типа, магічних сіл, понял? І я, типа, ну, мені, типа, було вже похер, що мені роблять, аби, типа, попісить було можна. Нормально. Так нема, да? Це міф, типу, його зараз нема, цього масажу. Ну, дивись, за логікою, коротше, коли в тебе, за логікою воно ніби працює. Так. Розумієш? Ну і коли, дивись, мужики в жопу долбляться, в них же ж там, типу, ну, застойних явлень менше, ніж в отих водителей таксі, поняв, які сидять. Але вони з мишцею проблеми починають. Ну, да. Напишіть у коментарях. От, але... Свій досвід. Так, але я спеціально подивився, як, значить, розправляються з цими проблемами на Заході, і в них такого нема ніхуя. І взагалі, такого, типу, поняття, як простатіт, в них немає. В них є така, типу, фігня, називається синдром тазового болю. І вони з ним, типу, тобто, там оцей, типу, інфекційний простатіт, який лікують антибіотиками, це там щось 5% або 3% випадків всіх. А решта, це просто від того, що ми, що ви, мужички, ленивий сраки, сидите біля свого біля свого ноутбука, ніхуя не хочете робити. У вас там, типу, кровообіг хуйовий. Ото ви починаєте потім засовувати свої пальці в дупу. Я тільки що себе почув, а потім ні. Потім думаю, ні, це не... Не працює. Треба робити вправу. От є така, типу, вправа 10 хвилин. Наберіть на Ютубі там вправи для м'язів тазового дна. Так. 10 хвилин будете їбатися, як в дєстві. І той, і... Я в дєстві не їбався, до речі. Ні, нам треба якийсь, типу, прикольний райдер, ось, знаєте, такий, типу, тут же ж навіть штука не в тому, щоб, типу, там, ну, запросити якоїсь хімії собі, там, щоб в нос засовувати. Ні, тут якщо вже, типу, робити класний райдер, мені здається, я б от в райдер би вписував би друзів би, щоб було багато друзів, щоб до нас приходили друзі, а коли є друзі класні... Друзі це... на концерті і приходять якраз, всі, практично всі. Чи ти якісь конкретних маєш? Я маю на увазі, щоб було... По телефону пішов, так, контакти. Я маю на увазі, щоб було, і знаєш, Коля, пам'ятаєш, як Beatles записували All You Need Is Love? От щоб така була атмосфера, щоб прям, ну, вообще, розрив. Так у нас така ж є на концертах. Ну, ні, це на концертах, я кажу в гримерки. А он гримерки хоче, да. Так що якщо на гримерки така буде атмосфера, ми на концерт просто вже не виліземо. Ну, коротше, треба подумати про це. У мене питання, от ви сьогодні з костюмом, ви завжди з костюмом ходите по місту, якщо що, то типу хоп. Так, у мене постійно з собою кілька костюмів, якщо раптом це його. В нас просто дохуїще костюмів. Просто вони не поміщаються вдома. Як їх треба зберігати, да. Їх треба ж вигулювати from time to time. І одна річ, коли ти приходиш на інтерв'ю в джинсах і в футболочці, як Вакарчук, а інша річ, як ти приходиш як артист. Да. Да, і бачите, де Вакарчук і де ми. І тому ми вирішили, ви зараз з нами, а Вакарчук ні. І тому ми вирішили, що... Типа, ну, ні, ну це вже стара телега, ви, мабуть, всі знаєте, що, ну, типа, чим артист відрізняється від неартиста? Не тим, що в нього там є, типа, там, якась освіта там спеціальна, це повна хуйня, коротше. А саме це, типа, ну, віженом якимось, віженом і шмотками, звісно, костюмом. Так. Костюм, це, типа, главна ознака артиста. Якщо ти кажеш, я артист, і в тебе нема костюма, ти пиздиш самому себе. От вдягни костюм, і як ти, типа, ну, як це, як, типа, людина-невидимка. От вона вона так працює, і все, і перетворюється. І от я нещодавно дивився оцей серіал про детектива Лютера, і там, типа, був такий, типа, персонаж, який в якого була маска, він, коли одягав цю маску, перетворювався на когось іншого, і там, типа, кромсав людей. А коли в нього ту маску від нього відібрали, він навіть вбити нікого не зміг. От так, типа, ну, все, ми вдягаємо костюми, і ми артисти, навіть якщо ми вообще навіть жодну ноту не можемо синтезувати і або щось заспівати. Але ж ми можемо ще. А без костюмів ХЗВ можливо? Можливо. Можливо, але нафіга.
Ні, ну можливо, просто якщо це класно обґрунтувати якось, то можливо і без костюмів. Це все така, типу, доволі прикольна гра, в яку можна гратися, заграватися. І в нас така, такий, типу, кредит довіри вже, що ми можемо хоч, блядь, без костюмів взагалі виступати. Forever. Ми просто вже заробили собі, типу, ну, заробили собі публіку, яка, типу, ну, якій можна згадувати будь-який концепт. Але з костюмами цікавіше нам самим, тому... Мені набридли підорожки! Да. Ну, це просто зайоб, це, знаєте, як займатися сексом. Зайоб, але ж це... Ну, займатися сексом в скафандрі, так оце і костюми. Ні, секс, для кожного... будь-який секс – це зайоб. Ну, якщо вже на то пішло. І, але ж це приємно займатися. Вже уставший. Такий, ну, ладно. Ні, ну, просто, тобто, це, типа, це робота в якомусь сенсі. От, і з костюми так само. Ага. А костюми? Хотіли б більше про музику, де я пішов в костюми. Ну, ти не знаю, про музику. Хотів про музику. Просто як, ну, десь ви там вже розповідали нашим... слухачам. Да, слухачам, підписникам ще не розповідали. Як народжуються ці всі історії? Це, ну, десь ви там підглядаєте, я чув. Да, образи, да. Десь, чи просто... Ух, по-різному. По-різному? По-різному, да, Вов? Да, Після Даші Астафєва у кого ще підглядали? Та, в принципі, от Даша Астафєва – це єдиний плагіат в нашій історії, да? Так, але потім все ж таки, типу, ми з... Це був для нас типу, такий типу, поштовх, який потім перетворився на серію дуже класних, охуєнних типу, костюмів. Угу. От, ви знаєте, я слідкую дуже багато за дуже багато багатьма дизайнерами, візажистами. Ну, во, да, де ж просто ахуєнно. Насмотреність, так сказати. О. Да. О, в мене дитина пішла в минулому році в художню школу, угу. І оце ж я йому типу розказував, що типу кожен художник, в нього має бути типу насмотреність типу іншими художниками, да, щоб да, він да, був в контексті. Так, я дивлюся, воно якось типу там типу проникає якось десь там той, і потім коли я вже бачу типу цю помаранчеву типу сіточку і потім думаю, чим її скріпити. А тут бачу раптово ці блакитні. Я бачу, я розумію, що от воно підходить і все. І воно... Угу. От, є така класна типу чувіха в Лондоні, візажистка. Угу. Вона робить такий дуже складний, типу, дуже складний мейкап, інтегрує туди всякі предмети різні. І воно виходить, типу, ну, як в тебе наїбальники, така типу, ціла маска з такими, типу, ну, ніби в тебе ціле місто на башці. От, і в нас є, ну, наприклад, наша подружка Таня Харашун, візажистка, яка так само потім, ми потім приходимо і каже, а ти можеш зробити, наприклад, от є щось незвичайне на кшталт ла-ла-ла. Угу. Вона каже, давайте спробуємо. Вона нам, типу, ну, дуже часто робить якусь, типу, ну, абсолютнішу діч. Ну, є художники, є, ну, або візажисти, або художники, або там, не знаю, архітектори, які нам допомагають іноді зі складними ідеями, які ми не можемо зробити самі. Оце ми зробили самі, да? А є, наприклад, або грим, або угу. Якась інженерна конструкція на голові, там допомагає Олександр Довгий. Та він же Саша, він не Олександр. Ну, да, Саша. Саша Довгий нам допомагає, ага, художник. Ну, коротше, от є якийсь пул людей, які нам, там, Ксенія Борчевська допомагає щось пошити, наприклад. Ну, коротше, є випадки, коли до когось доводиться звертатися. Ну, просто, от, наприклад, я не можу сам зробити хуй з пінопласта. Угу. От, це проблема. Так, але є в нас, типа, так, але є в нас, типа... Він з пінопласта був? Скульптор, який, так, який нам... Ти думав, це справжній, да? Який нам, я думав, він м'якенький. Зробив два класних хуя. Ага. Так, ми потім ходили з тими хуями років 10. Що, зараз стерлися? Ну, вони трішечки, звісно. Трошки обсмоктані. Да, це теж. Взагалі, от Хеммерман у спільноті музичній, там, у відомих людей, ну, всі знають, просто всі. Так хочеться, щоб загал більше знав вас, щоб на фестивалях, на концертах людей було набагато більше, щоб цей розрив бачили якомога більше людей, цих соцмереж там і так далі. Тому що, ну, це цікавіше дивитись і слухати, ніж якусь постну херню, яка там відбувається на цих фестивалях. Там, ну, на
фестивалях насправді на нас ходять багато людей справді. Ну, ми виступаємо зазвичай, ну, оскільки ми запрещена група, типу, mm-hmm. для дорослих, ми виступаємо зазвичай останніми, ну, або там більш-менш останніми, на якійсь нічній сцені. І от нас валять просто всі, хто був там на інших, на якихось там металевих сценах там, і так далі. Ну, так, знають і йдуть, і знають, що, типу, що це буде класне закінчення дня. Як це можна використати у вашому промоушені, так сказати, да? До речі, про промоушен теж поговоримо, щоб оці всі відомі люди якомога більше ділилися зі своєю публікою, що є такий Хамерман знищує віруси, щоб люди знали, бачили. Як їх змусити це зробити? Треба створювати свій політичний рух. Політичний? Так, політично-музичний тоді? Я вважаю, що це зараз єдиний шлях для того, щоб якимось чином збільшити аудиторію і, скажімо так, вийти на новий рівень комунікації. Угу. Ну і власне це зараз, ну, типу, дуже актуальна, типу, трендова, типу, штука. Зараз, мені здається, тільки лінивий або долбойоб не створює свою політичну партію. Так що треба. Ми з тобою хто? Лінивий чи долбойоб? Я теж задумався. Навіщо ми YouTube канал створюємо? Треба створювати. Ну, політична програма ясна. Вона, бачиш, тайський масаж, там пальчики. Всім. Ні, наша кокаїн. У вас, до речі, дуже, типу, класна назва Палай. Це щось таке, геростратівська якась така партія. Партія може бути, буде палити. Ні. В нас вже готовий наш політичний слоган. Смерті нема. І так. От, власне, на цьому християнському конику ми в світ українського політикума і будемо в'їжджати. А у Україна взагалі християнська країна, от, наприклад, Івано-Франківськ, тобто я мені Тим паче я чув, що зараз в Івано-Франківського мера в нього, ну, з'явилися амбіції, що він збирається виходити, ну, на якийсь там більш високий рівень. А ми якраз не гуміся. А святе місце пустим не буває, тому ми можемо приїхати, почнемо нашу кар'єру політичну. Ну, воно все до того йде вже, так, да, мабуть. Так. Так, тим паче, що ми там дуже давно вже не були. Там, люди ж їздять там, з концертами до програми політичної. А є різниця, де, як зустрічають по Україні? Є. Ну, в великих містах, де ми виступаємо часто, навіть якщо це люди нові, але вони, ну, все-таки в великих містах більш розкуті люди, і вони, типу, от те, що я, про що я кажу, що, типу, коли починається двіж, коли всі починають уже, ну, тобто, скинули всі свої заборони, труси, да, труси. І, коротше, і от, це починається раніше. А в маленьких містах, де ми особливо дуже довго не були, і там люди нас знають тільки по Ютубу і знають там про якісь скандали, вони приходять, спочатку дивляться, придивляються, типу, гіга, там щось знімають, дивляться на наші костюми і включаються вже, ну, всередині концерту. Да. Включаються, але все одно включаються. Тому... Та це неможливо не включитися. Да, тому, ти просто скачеш. Тому це просто, типу, просто трошечки треба, типу, попестити. Чем я вам не поп-звезда? Ну, практически ничем. Чем я вам не поп-звезда? Добре. А оцей альбом Millennium, він, хітс, він спеціально для того, щоб всі слемились робили, щоб там просто коло не зупинялося. Якщо кожен трек включити, я тут прослухав, ну, просто всі там 11 пісень, там, чи скільки можна без усталі крутити кругаля. Тоді нам було по 20 там чимось, да? І вся публіка була така, типу, до 20. І вони ще витримували такий, а потім вже довелося робити, вже додавати якісь мідляки, щоб люди прийшли в себе на концерті. Та ні, то головне, щоб ми приходили в себе. Я ж намагався, типу, якось. А ви з Кличко знає про вашу пісню? Знає. Знає. Йому навіть пропонували цю пісню в якості, ну, не те, щоб передвиборчий, але там, коли він йшов там на черговий термін, хотіли його підбити на те, щоб... Просунути для молоді. Так, для молоді, щоб він, типу, якийсь мемчик зробив, там, але щось він поки що, ну, почекаємо наступного виборчого циклу, я думаю, що він буде хапатися за всі, да, всі тепер можливості, точно. І вже тут воно спрацює. Так, і вже цей шанс ми не впустимо. Жизнь, пойметь в очко і стань боксером, як Кличко! Про продюсування. Вибач, що я багато, може, говорю. Ми дослідили... Мені вимкнули мікрофон. Ми стали свідками того, що Хамерман вже продюсери. Так,
Так, ви зараз так. цю тему розвиваєте, так, цей гурт буде... У нас трішечки, да, гурт «Рожевий бліндаж і гав-гав». Підпишіться, будь ласка, на всі соцмережі їхні, бо це майбутнє України. Я не стою із вугих штанів. Семантичний чоловік. Семантичний чоловік. Я не стою із вугих штанів. Семантичний чоловік. І зараз трошечки невеличка замінка. У нас було два сінгли. Вони, ну, хлопці випустили. Вони зробили якусь пресу нормально, типу для дебюту нормально, але є хіт, який ось скоро зовсім вийде. Просто зараз монтується кліп, тому трошечки. Ага, і кліпчик буде, да? Да. Круто. Все буде. Ви разом, да, у цій ми продюсуємо хлопці разом, да. Да, да. Ну, це все нагадує, ну, щоб ви розуміли, що таке продюсинг. Це все нагадує оцей типу конкурс, типу X-Factor, коли типу там за кожним виконавцем закріпляється якась типу шишка з шоу-біза, і яка його повчає. От ми власне ментори. Так, оце ми власне повчаємо молодь, радимо їм взагалі, можна сказати, що ми створюємо для них якусь повістку. Заставляємо читати якісь типа книжки, слухати якісь типа інтерв'ю, ну такі світоглядні. От, трішечки там, типа, кажемо, тут хуйня, давай трішечки, може, ти переробиш там. Як-то текст по-дебільному написано. Да, ми навіть їм там в якоїсь пісні беки прописали. Ну, щоб, типа, знаєш, сказати, аба, чуєш. Ця історія повинна бути про гроші потім, чи про стан душі, про розумієш, як менторство, це саме віддати щось. Вірус, це, ну, не про гроші, але коли гроші є, ну, коли є гонорари, це добре. Тому, ну, все-таки, ні, ми Вова, ми не бізнесмени, правда? Задумався. Я навіть не знаю, 27 років. Ми, коротше, ми хочемо, щоб вони той шлях, який ми пройшли за 27 років, щоб вони швидше. Пройшли, трошечки швидше, хоча б за 13,5. Ну, дай Бог, ми хочемо, щоб так було. Альберт дуже знається на, в принципі, на, як, ну, не на музиці, на філософії Боуї. І хотілося б трошки попитати, що ти відчуваєш в його от, філософії стосовно нього? Скажімо так, дивись, у мене є багато музичних ідолів, скажімо так, да, був і головний, але от я б не сказав би, що вони на мене вплинули як на музиканта в плані кінцевого продукту, що от... Ну, наша музика не схожа ні на Боуї, да. Ні, там, ні на Діпеш Мод, ні на Резіденс, да, не схожа на Резіденс взагалі. На все, що ми любимо, це не схоже. Але от саме філософія, підхід до того, що, по-перше, ти нікому нічого не винен в плані жанровому. Угу. Тобто ти не повинен бути кимось, що ти, якщо ти почав там, як Боуї там глем-рок, значить давай глем-рок їбаш до кінця життя. Ні. Ну, і от від нас цього вже ніхто не очікує. Всі знають, що може бути що завгодно в музичному плані. Да, це перше. Друге, що ж друге? Друге я забув. Щас я згадаю. Пробовує. Друге те, що він себе використовував як холст. Ну, тобто, своє тіло, свої можливості як виконавця, свою пластику, свій голос і так далі, він використовував як холст для створення творчого продукту, ну, некрасиво звучить, для твору мистецтва. Ми так само, ми є творами мистецтва з Вовою разом. Ми обидва на себе приміряємо якісь речі, як на полотно, ми на собі малюємо, ми якось по-прикольному зістарюємося, це за цим прикольно спостерігати протягом 27 років. Це дуже такий нестидний, цікавий мистецький шлях. Вся вночі, кажеш, це картина. Це полотно. Чому я так бачу? В Боуї є такий типу дуже класний пункт. От власне, який, мені здається, буде дуже корисним для людей, які не наважаються присвоїти собі статус артиста.
бо вони думають, що їм немає що сказати. Оце, mm-hmm. власне, така типу штука. От мені немає що сказати, значить я і не артист. Mm-hmm. От, власне, Боуі з цим боровся все життя і казав, що я взагалі нічого не вигадую. Я взагалі, типу, кормлюся думками інших. І, власне, я беру, ну, якісь, типу, вже готові концепти, просто я, типу, рефлексую з приводу їх наявності. Ну, і видаю вже якісь, типу, ну, якісь, типу, пісні. От, власне, і все. Так що, ну, типу, все, ну, набагато, набагато простіше. Так що, якщо, ну, в когось є там, типу, певні страхи, що він, значить, до чого там, до чогось там не доростає, або, ну, не вартий там чогось, то можете сміло це викидувати, ну, на помойку. Угу. Просто, типу, дивіться на Боу і робіть так само. Да, і просто, ну, насправді він каже, ну, він просто та людина, той митець, який наважився це сказати. Решта про себе думає, що вони оригінали, ну, а насправді будь-який митець, він, ну, ти навіть створюєш, ну, яку б ти пісню не створював, яку б ти музику, які б вірші ти не створював, це 99% це культура, на яку ти, на якій ти базуєшся, і 1% це твоє, це твоє, ну, те, як це відбувається через твою якусь призму індивідуально. Тобто він просто це, ну, усвідомлював, що він є артистом, який бере, який черпає з культури, і просто через себе пропускає. Це роблять всі. Просто всі, ну, більшість думає, що вони створюють щось нібиться оригінальне. Ну і, власне, я так роблю постійно. Як Боуві, чи як... Як всі інші, так? Як всі інші. Як всі решта. Ми сьогодні мало торкалися теми сексу. Хотілося спитати. Дуже мало, це дуже дивно для хамназнища віруса. Так, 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 щоб це... От, ми, от будь-який нормальний, будь-яка нормальна бесіда закінчується цим питанням. Я сижу зараз і торкаюся своїх яєчок. Чому? Тому що просто, ну, я сижу майже голий, і мені нікуди діти руки, а вони ось тут... Це нормально, Альберт. Це всі через це добре, що свої. Певно, ви віці. Класно, що не мої. А може і не класно. А може і не класно, я теж не знаю, не пробував. Ну, ми, може, якщо ми ще... Через наступні 20 скільки, 6 років, може, воно і так буде. Можливо, наші глядачі так побачать, на якій секунді шкарпетка підіймається. А що ти про секс хоче? Чи просто хочеться сексу зараз? Ну, дивлячись на хлопців, можливо. Чи правда, що ваша улюблена категорія порно – це БДСМ? Вова? Ви знаєте, я скажу чесно. Скажу чесно, що... якби, ну, не порно, то, мабуть, ніякого хазавеї не було. Mm-hmm. От, бо я отримав дуже класний порноопит в 12 років. Yeah. Значить, я прийшов додому, я розкажу, як це було. Прийшов додому, і в нас, типа, ну, на шкафу стояло, типа, радіо, і я, ну, типа, іноді туди залазив на шкаф, його вмикав і слухав там, блядь, станцію «Маяк». Так. І одного разу я прийшов, типа, після школи в дві години, і бачу, там лежить якась, типа, папочка. Я туди залажу, а батько мій приніс з роботи ахуєнної якості італійський порножурнал. І це була не ото, знаєте, як в Радянському Союзі були оці, типа, чорно-білі, зековські, типа, фоточки, ото перепечатані 100 разів, такі, типа, не знаю. Де тільки по волосю ти розумієш, де знаходиться. Так, ахуєнно мерзкі, такі, типа, знаєте, мерзенні. Ну, тобто це ужас. Так вони там не тільки робили з мохнатками. Там все красиво. Там були оці самотики такі, типа, ну, кислотних, типа, у цьому журналі італійському. Він такий, і там моделі класні, і їбуться вони красиво. І все таке, типа, ну, короче, конфетка. І я подивився, і я вже, ну, коли вже, от в мене був вже, ну, такий, типа, предосвід, да, pre-experience, mm-hmm. такий був в мене сексуальний, і він був класний. Через те, що я не оці, типа, порнокарти, mm-hmm. оці з базара подивився, а от такий, типа, класний продукт. От, але оце нещодавно я щось почав, типа, звертати увагу на те, що я якось, типа, дуже багато часу провожу на Порнхабі. Okay. І потім звернувся до свого, в мене, типа, є уролог, доктор Золотий Палець, ну, через те, що він, типа, ну, є адептом цього масажу. Да. У нього клікуха Золотий Палець. І він мені каже: Вова, порнуха – це, типа, страшна річ.
бо вона дуже пов'язана з синтезом дофаміна і вообще з системою винагороди. Що ми, коли займаємося сексом або налаштовуємося на секс, юзаючи порнуху, в нас є певний зв'язок з центром насолоди і з центром, який нас, який власне з дофаміновим центром, який синтезує оцей дофамін як приз. Да? І потім каже, що до мене звертаються дуже багато чувачків, які дивляться порнуху, вони просто без порнухи не можуть займатися сексом. І я вже місяця 3 або 4 взагалі порно не дивлюся. От. А так, звісно, в мене дуже багато, зараз Альберт розкаже про своє, в мене дуже багато, я дуже люблю, звісно, лесбійське порно, це піздець. Особливо, якщо якщо от то, що треба, то це прям о. Які ще? Геї, ахуєє. Що там ще? І ще я оце для себе, я нікому не казав, просто вам скажу. Ексклюзив, да, сенсація. Мене дуже збуджували оці, бджоли. Секс з літніми жінками. Прям вообще працювало, я там прям кончав отак. Ну як, це стало з віком чи спочатку? Ні, спочатку я вообще обходився без цієї хуйні. Аж раптом я відкрив в собі отакі естетичні, лакуни, які заповнялися отаким продуктом. Ну, бачиш, БДСМ тут не було. БДСМ не було, бо це пишуть підписники просто. В плані БДСМ мене задовольняє ХЗВ отак. Точно. Old School Ukrainian Funk і гурт «Мова», і ви зараз робите такі перформанси, де розповідаєте людям про класну музику. Ми просто, чому ми почали теж її досліджувати, ми хотіли зробити випуск великий про цю музику. Ще не добралися, тепер точно доберемось. Що це за історія, навіщо і як ти там опинився? Ну так сталося, що я ж крім того, що я музикант, я ще журналіст і редактор на купі телеканалів і всяких сайтів і так далі, тому подібне. Вот. І у мене був такий проєкт «Бальзам на душу» в рамках великого шоу Антіна Мухарського. Да, називалася це «Люта українізація з Антіном Мухарським». Да. Я писав сценарій йому, і писав, як сценарист, і писав в його рубрики, і писав сценарій собі в цю ось музичну рубрику, він мені запропонував це. Я цю музику люблю, і давно любив, але мені якось не приходило в голову цим займатися, він мені це запропонував, і я створив цю передачу «Бальзам на душу», де я розповідав про хіти українських 50-80-х років. Так. Там від «Києва мій» до «Стожари». Коротше, ми знаємо, де черпати цю історію тепер. Вот. Вона є, да? Да, це все є. Це на моєму YouTube-каналі Альбер Цукренко. Тут зійшлося, насправді, в хамерманичі віруси немало впливів цієї музики, тому що найперший досвід музичний, який я отримував, це було... мої батьки не були меломанами, вони не були якимось інтелігентами, хоча мама була шкільною вчителькою, але, в принципі, батьки з села, тобто таких культурних запитів особливих не було. Те, що по телеку вони дивились, те воно і було. Але перші якісь свої музичні враження я отримував, слухаючи радіо українське. І тоді у мене не було якихось, скажімо так, я не був ні снобом, у мене не було якихось... їв все, коротше, все, да, що... Просто я його сприймав безпосередньо абсолютно. Щось мені подобалося, щось ні. І потім забув про це, бо пішов в якусь меломанську тему і так далі. А коли стаєш старше, ти розумієш, що ця пісня «Мамо, мамо, ніжна і кохана». Ну, що це має сенс? Те, що тебе дратувало в підлітковому віці. А коли твої мами не стає, розумієш? Ти розумієш, що воно працює, що це правда життя. І це правда і про мене, в тому числі, тому що я старша людина і так далі. І якось воно так зав'язалося, і плюс, а потім я просто отримав меломанське задоволення від всіх цих фанкових речей, які розкопалися, мода, на які з'явилася останніми роками. І я вмію про це цікаво розповісти. Гурт «Мова» вміє це офігенно класно зіграти. Вони знімають аранжування один в один, просто вони звучать сучасно, тому що це сучасні гітари, сучасні колонки. І от такі, вони знімають один в один? Вони знімають один в один, да. Там дуже крутий, от Вова не дасть брехати, Вова був на презентації цього проєкту в Caribbean Club. Не Вові, дам. Да, і Вові дуже сподобались саме музиканти.
саме музиканти. Про мене як про лектора він нічого не сказав. А і він сказав, що вийшла жінка. Бородата жінка. Вийшов чоловік во фракі, пуговиці до самої сраки. Класне фрік-шоу, коротше. Але от музиканти, ну всі круті. Я просто, якщо говорити про партії, то гітарист Вадим, він, ну, оскільки ВІА українські, це було там, знаєш, 7-8 людей в групі, а тут троє музикантів, крім вокалістки, то він знімає, намагається гітарою зняти, ухопити і трошечки те, що клавіші грає, те, що грає духова секція, те, що грає гітара, і у нього, ну, зазвичай вдається, і це дуже-дуже-дуже круто. Тобто це дуже такий крутий і якісний продукт, який ми будемо показувати, ось, наприклад, у Львові 6 серпня. Уже вечоріє, небо зоріє, фоточку грає пер, тут коло броду, бачу крізь воду, опучки місяць опустив. Що з музикою Хаммерман буде у найближчі місяці, роки? Що ми нове почуємо? Готуєте для фанів щось цікавеньке? Ну, треба сказати, що Альбір — це, звісно, лінива жопа дуже. Що він музику робить, блін, за остаточним принципом. Тексти є, виходить, а музики немає. Текстів там як гівна, короче. Я думаю, це тому, що ти ж кинув дивитись Порнхаб, а Альбір таке не говорив. Бо йому нема часу просто. Тому музика, вона почекає. Єдине, що я... Ну, типа, я що я можу сказати, що, звісно, Альберт, коли, ну, коли між своїм дрочевом домашнім знаходить час і, типа, щось робить, воно виходить завжди дуже класно, неочікувано, постійно різне. В цьому сенсі Альберт, ну, типа, от якби Альберта можна було оцифрувати, і, типа, то це був би, звісно, ідеальний, типа, компаньйон, ідеальний композитор. Все. А так, звісно, він то зі своєю рибалкою, собачкою, зі своїми, блядь, за всією цією, типа, своєю, типа, бытовою хуйньою, звісно, він пройобує, звісно, весь цей ХЗВ. Ух. Нічого, ні, все буде, дивись. Просто, ну, насправді... Ми зараз це записали, і все, да, насправді, буде. Насправді, ну, в мене просто програми не працюють на ноутбуці. І, коротше... Я вже це чую, знаєте, скільки. Ні, ну, ти зрозумій, відносно Windows... Millennium, він такий. Ніхто не може перестановити вже. Я його все намагаюся, він не вмикається, от уже, ось уже два роки. Я місто зараз не можу. Я, зараз якщо зайти. Серйозно, буде, да? Буде, все буде, буде, дуже скоро буде, по-перше. А по-друге, будуть хіти від нашого, оцих ось наших підопічних. Це щось неймовірне. Я зараз, знаєш, таке відчуття, як, мабуть, сиджу з легендами. Я ніколи, ну, взагалі в мене не було. От якщо там ти казав про Боуі, про якісь там гурти, там це твої ідоли, там ще щось. Ну, як ідоли? Я з ним спілкуюся, я з ним живу. Це... як я тебе розумію? Да. Тому що, ну, от, да, у Олега є ця історія з таким зануренням прям у світ, у філософію. В мене трошки все легше, але зараз я відчуваю себе, знаєш, давай йому трошки віддамо. Цієї енергії. Ти мене і так, да, намагаєшся навчити. Коротше, ви класні, і ми хочемо, щоб якомога більше концертів було, фестивалів, щоб люди розривалися, щоб вони розуміли, що таке справжнє щастя, що треба і посміхатися, і плакати, і ридати, і ригати, і робити, ну, просто життєві якісь штуки, які нам потрібні для того, щоб існувати. А ви це все... Тільки все... не в твоїй машині. Ні, в моїй машині не запирається вже все. Якщо хочете побажати щось новим своїм слухачам, тому що вони точно знайдуться, з'являться. Малиші, що можна вам побажати? Єдине, що, типа, знаходьте в своєму житті час для чогось незвичного. Бо інакше... Наприклад, для Хаммерман. Інакше, так, інакше ви далеко не заїдете. Кожен день трішечки незвичного, і буде у вас все охуєнно. А у нас зараз план показати, ну, українці вже трошечки бачили незвичного. Тепер є план показати це трошечки за кордоном. У нас, можливо, буде концерт в Німеччині, про що будуть анонси на наших сторінках. Ви народжені для Берліну просто, для цієї фестивальної андеграундної сцени всіх, це 100%. Мені здається, що, типа, що в нашому випадку тут
типа, пороблена. У нас же був концерт в Берліні, так. І ми ж розраховували, що зараз прийдуть німці, і ми на них відтестуємо, як працює. Як хазове працює. Сука, із Суми, з Києва, блін, із Чернігова, коротше, всі люди були. Так, коротше, у нас буде друга спроба все таки показати себе справжнім німцям. Not for only Ukraine. Ми хочемо цього, бажаємо вам цього, будемо слідкувати, ділитися, слухати Додир, як і раніше, фанатіти, пригати, скакати, насолоджуватися, кохати і так далі. Це Хаммерман знищує віруси. Це Балай Мьюзик, дякуємо! Їбітися, поїбете! Гоперла стоїть і прорве, хто не їбеться?